Іди сюди, у мене синючок мій. Котофей, рижулечка. Да? Наповнює миски кормом та чухає за вушком своїх підопічних. Так щодня починає ранок місцева жителька Марія Кучеренко. Біля її дому кото-будинок. Каже, разом із сусідами піклуються про його мешканців. Безхатні котики – це чиясь безвідповідальність, тому ми хочемо зробити їм максимальні комфортні умови для життя на вулиці, якщо ми їх принаймні не можемо прихистити додому. Адже кожен, хто їх підгодовує, вже має тварин. Безхатніх тварин на їхньому подвір'ї 10, говорить пані Марія. Взимку, каже, про них піклуються ретельніше, дають більше їжі та пускають погрітися. На щастя, у нас є доступ до підвалу, жителі, мабуть, не проти, тому вони там гріються. Ми стараємось зробити їм, щоб було принаймні тепло взимку, щоб вони були нагодовані, доглянуті, простерилізовані. Та такі турботливі не всі містяни, розповідає зооволонтерка Оксана Савіцька. У Черкасах живе близько 10 000 безпритульних тварин. Зима для них – найважчий сезон. Через малу кількість їжі, яку вони споживають, вони можуть легко загинути, у них не вистачає енергії для того, щоб зігрітися взиму. Допомогти їм не складно, пояснила пані Оксана. Потрібно надати їжу, потрібно надати їй тепле пиття, потрібно пустити, наприклад, до того ж підвалу або до під'їздів. Минулого року ми встановлювали перед зимою котохатки, було встановлено близько 20, але такої кількості недостатньо, вони є далеко не в кожному районі міста, далеко не в кожному дворі. Відповідно, єдине місце для того, щоб безпритульна тварина могла сховатися і погрітися десь взимку, у найбільший мороз – це все-таки підвал. І ці підвальні віконечка, вони мають бути відкриті. Залишаючись на вулиці посеред снігу, тварини хворіють, переохолоджуються та обморожують лапи, розповідає директорка ветеринарного центру Ольга Абукаре. На жаль, тваринка сама вилікуватись не зможе, бо в більшості випадків треба використовувати противовірусні засоби, антибіотики і в деяких випадках навіть місцеві мазі, щоб врятувати обморожені кінцівки. Тих, хто потребує допомоги, можна впізнати за такими ознаками. Почервоніння на тканинах – це в основному подушечки лап. Там бурульки можуть бути, намокання липкого мокрого снігу. Ну, вони стають млявими. Це вже коли сон переходить вже в стадію, вони замерзають. Температура тіла понижається і далі наступає, на жаль, смерть. Тварина гине. Каже, якщо вчасно це помітити, врятувати тварину можна. Також, окрім тепла та їжі, важливо перевіряти свої автівки перед виїздом, адже коти часто гріються біля теплих двигунів та на колесах. Втім, найкраща допомога, говорить лікарка, це люблячий господар та затишний дім. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.